Доброго вечора. В етері телеканалу АТR Прайм. Це час, коли ми обговорюємо найцікавіші події, головні теми і спілкуємося з найцікавішими співрозмовниками, які цікаві мені і, я надіюся, цікаві вам. Але сьогодні в нас така людина в гостях, що її навіть представляти не треба. Це один з ведучих дипломатів України, колишній заступник голови адміністрації тоді що президента України в 2014-2015 роках, і колишній же посол України в Сполучених Штатах Америки Валерій Чалий. Селям алейкум. Алейкум ассалам, вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Я одразу з місця кар'єри, як то кажуть, бо ніби часу багато, 50 хвилин, насправді ніколи не вистачає, на тем закордонних, дипломатичних, міжнародних дуже багато. І я хотів би почати з тієї заяви, яку сьогодні було оприлюднено в так званій Державній думі Російської Федерації. Там один депутат, він відомий своєю там божевільністю з одного боку, а з іншого боку він депутат, здається, від правлячої так званої партії «Єдина Росія», товариш Федоров, який запропонував і вніс до порядку денного так званого парламенту так званої Російської Федерації на проєкт закону про скасування визнання незалежності Литовської Республіки, яке відбулося ще за часів Радянського Союзу. Це 6, здається, вересня 91-го року, але Росія є правоприємником Радянського Союзу. І як ви, пане Валерію, оцінюєте це, по-перше, як з юридичної точки зору, чи може Росія, в принципі, такі закони скасовувати радянські? І взагалі, що це означає? Це попередження, погроза Литві, НАТО, це натяк на розширення фронту, на Третю світову війну, чи це просто блеф? Почнемо з того, що ми розуміємо перед гарячою фазою війни, що спочатку в Росії формується громадська думка і йде пропаганда. Тому недооцінювати вислови, і в тому числі офіційних представників, навіть якщо вони є в контрольованому Путіним парламенті російському, бо парламент там не місце для дискусії, тобто очевидно, що вони роблять все те, що їм говорять. Тому це все не прийшло туди не просто так. Ясно, що хтось сказав озвучити цю тему. З точки зору юридичної вона абсолютно нікчемна. Взагалі нема про що говорити. А з точки зору пропагандистської це розкручування можливості атакувати Литву. Так, в принципі, якщо коротко сказати. А далі все громадяни Росії, вони все проковтнуть зараз. Тобто, в принципі, це заяви, які мають з одного боку налаштувати агресивно і намалювати ворогів для внутрішнього споживання, а назовні це таке залякування постійне, тобто, що можемо напасти і на країну НАТО. Тобто, так я сприймаю цю ситуацію. Як думаєте, Валерію, а чи варто Литві відповідати? Бо, знаєте, звісно, якби нормальний стан міжнародних відносин був, такого би не було, так? А зараз дипломатія така, вона стала дуже відверта, місцями гостра, щира, набагато щиріше стало за минулі роки. І багато які речі кажуть прямо, а навіть грубо. Як ви думаєте, чи буде Литва відповідати і в який спосіб? Я не можу сказати, що дипломатія зараз у всіх стала щирою. Тобто це насправді, на жаль, не так. Тобто, в принципі, є дійсно більш чітка позиція і часто дуже така наступальна України, якої, можливо, раніше не було, тому що обставини були інші. Але є і дипломатія, яка говорить одне, а за спиною робить інше. Тобто є і така, а є ще традиційна китайська, азійська, індійська, яка взагалі не особливо змінилась за цей час. Тому тут я думаю, що навіть в умовах війни відповідати
треба, але розуміючи, що це все йдуть пропагандистські трюки, тому треба шукати абсолютно адекватні форми. Ну а просто, скажімо так, якщо це офіційна позиція і в парламенті російському, то все рівно її залишати поза увагою не варто. Ну, добре, залишимо литовським друзям їхнє право на відповідь. Вони вміють насправді відповідати. Я думаю, що навіть якщо так в голові такі думки там десь ховаються в них, я можу нагадати цим товаришам, а вони нас пишуть цілодобово в нашу програму, взагалі АТР, що Литва, крім армії, крім дуже мотивованої армії, до речі, має такий союз стрільців Литви, які дуже такі мотивовані і вмілі люди, які просто зустрінуть їх так, що там навіть і НАТО, то, по-перше, спочатку не буде потрібно. Ну, це якщо серйозно. Вони готуються дійсно до захисту країни серйозно. Але якщо серйозно говорити, то це звичайно так. Литовці абсолютно розуміють, що вони можуть бути мішенню. Але якщо серйозно говорити, то зараз відповідь на ці заяви має бути ще максимально підсилена позиція Литви в НАТО для того, щоб згуртувати всі зусилля і протидіяти Росії в підтримку України в першу чергу. Ну, литовці знають. Слухайте, Валерій, а чи вам не здається, що це такий корисний ідіот, цей пан, і взагалі ці ура-патріоти, так звані шовіністи російські, вони, коли Захід трохи там, знаєте, там, ну не те, що втомлюється від війни, коли Захід там думає, ну це може бути не про нас, все ж таки, може бути це нас омине якось, да? Вони виходять на арену і кажуть, ні, можемо напасти на Литву, можемо там на НАТО напасти, тощо. Тобто, в принципі, це вони таку не спеціально, напевно, не навмисно, але нам послугу надають. Ну, можуть бути завдання в них зараз саме своїм, мобілізувати своїх. Те, що їм там не вдалося повною мірою, але все рівно вони цю роботу ведуть. Тобто робота по тому, щоб робити ворогами і Україну, і Литву, і США, там, і весь світ, в них ведеться постійно. І в цьому плані вона буде вестись і далі роками. Тому, в принципі, я ще раз кажу, що, ну, звісно, можна ігнорувати, але я пам'ятаю заяви, які прозвучали з Держдуми, навіть тих, хто, ну, від Толстого, який там віце-прем'єр, да, тобто у нього офіційна посада, він заявляв, що треба знищити Україну. Ну, інші не будемо там згадувати різних, вже хтось є, а хтось вже далече. Тобто, але заяви були, і вони, в принципі, так і діють, по великому рахунку. Тому, ну, да, вони... І буває, що їх заяви дійсно Захід все-таки якось організує, дисциплінує, повертає до реалій. Ну, в цьому плані, може, дійсно воно знайде свою реалізацію, як ті ж заяви Лаврова антисемітські, які знайшли свого слухача. Ну, я думаю, що наші литовські друзі використають цю заяву для того, щоб нагадати своїм більш там спокійним партнерам по НАТО і Євросоюзу, що це таке Росія, вони знають, як це робити, але перейдемо до країн, підтримка якими України нібито є, але все ж таки вони якось хитаються. І, ну, так, буває так незрозуміло, на чию користь ті чи інші дії на таких країн, навіть не Німеччину маю на увазі зараз, до неї ми ще доберемося, я маю на увазі Туреччину, тому що є привід. Лавров, якого не пропустили в Сербію через повітряний простір країн-сусідів Сербії, він дістався, долетів до Туреччини і провів дуже, як на мене, дивні перемовини з міністром закордонних справ Туреччини паном Чавушоглу, результати яких я не беруся насправді коментувати, бо боюся нашкодити через свій непрофесіоналізм в дипломатії.
Ви, звісно, точно знаєте, як це можна оцінювати, і що там між рядків, що там прямим текстом нам треба читати, до чого вони домовилися, бо йдеться, ну, крім всього іншого, про наше зерно, яке вкрадено Росією, яке зараз везуть до Туреччини, що далі не зрозуміло, і про те, що Росія просить пропустити ну, типу назад з Середземного моря 4, здається, корабля свого флоту. Ну, звісно, що це на що це спрямовано проти України. Як це оцінювати результати цих перемовин? Почнемо з того, що нам би хотілося, щоб всі країни діяли, ну, як мінімум, так, як Сполучені Штати, Великобританія, Польща, країни Балтії, там Канада. В принципі, перелік дуже великий країн, які діють рішуче і надають нам озброєння. Але є такі країни, які шукають оцю своє місце в цій глобальній кризі і війні Росії проти України, в першу чергу виходячи, звісно, з своїх інтересів. І тому, я думаю, нам треба робити все, щоб коло країн наших друзів розширювалось, а рішучі дії були все більше і більше країн. Тому з цієї точки зору я і розглядаю Туреччину, яка, в принципі, зробила і президент Ердоган, ті кроки, які були посередницькі, ну, по звільненню полонених, там вони робили дійсно зусилля, він персонально робив. І те, що стосується, ну, на слуху у нас, звісно, байрактари, які ще надійшли раніше, до 24 лютого, до широкомасштабного вторгнення. І це дуже важливо, тому що дуже мало у нас було взагалі озброєнь, які надходили. Я вам нагадаю, що попри всю цю пропаганду російську, не накачувати Україну зброєю, ми отримали від світу тоді, просто волали, кричали: дайте підтримку України, щоб не було широкомасштабної війни. І нам дали ті ж литовці, до речі, першу, як ми називали, летальну зброю. Хоч це були стрілкова зброя, але все-таки якийсь брешь пробили. Американці дали джавеліни, антитанкову зброю. Ну там катери і все, більше нічого практично не було, ніхто нічого не дав. І байрактари на тому фоні, безпілотники, і наша співпраця взаємовигідна, до речі, в виробництві байрактарів, тому що це вже і наш безпілотник. Там у нас він, в принципі, буде збиратися, і у нас ми постачаємо туди двигуни. Тому це кооперація, і вона дала нам можливість отримати це раніше. Тому з Туреччиною треба підтримувати ці стосунки. Стосовно цієї ситуації. Ну, нам, чесно скажу, не дуже було приємно так не побачити в цих розмовах українську сторону. Але при тому дуже сподіваюся, що це скоординовані будуть дії з Міністерством закордонних справ України. Попри те, по результатам цієї розмови виглядає досить дивні повідомлення. Я не знаю, чи відповідає це правді, що Туреччина фактично вже закуповує крадене зерно Росією із Криму і із окупованих територій Запоріжжя і Херсонської області. Тобто це було би дуже, ну, ситуація неприйнятна. Тому що тут міняється просто тоді імідж самої Туреччини. Дуже сподіваюся, що це не підтвердиться. Стосовно результатів. Ну, ми побачимо ці результати, але то, що точно неприйнятно, це в умовах війни і постійних обстрілів ракетами, в тому числі калібрами з флоту, з ракетних крейсерів, там, з підводних човнів, з Чорного моря, і пускати ще такі ж самі для ескалації в Чорне море, я думаю, Туреччина точно на це не піде. Стосовно проблеми з зерном, то вона, це не просто питання, яке зараз так от серед інших всіх виникло. Воно серйозно пролобіюється в інформаційному світовому просторі. Тобто з нього робиться така проблема, яка закриває чи має закрити питання навіть війни. І це небезпечна річ, тому що у нас діти гинуть просто зараз, і люди цивільні, прямо сьогодні, кожен день. А в принципі зерно в світі воно є. Деякі країни його притримують, ну я маю на увазі взагалі поставки продовольства. І Росія на цьому фоні, звісно, грає в цю гру, це їй вигідно.
Вона, звісно, не збирається нам нічого сприяти. Вона хоче зайняти ці ринки своїм постачанням, а на цьому фоні ще й зіграти, познімати оці всі бар'єри. Ну, а в ідеалі взагалі нам відкрити напрям на Одесу, щоб потім атакувати з цього напряму морського. Тому єдиним виходом, який я бачу зараз, все-таки до набуття можливості контролю по морського простору Україною, там і країнами НАТО, що, до речі, дивно для мене, що це не відбувається. Тому що можна було зробити конвої і можна було контролювати з деяким часом отриманням нової зброї порт. Тому ще й розмінувати російські міни, звісно, чим вони зараз користуються. Так от, поки це не відбудеться, я не бачу вирішення питання. Нам треба все-таки шукати рішення по Суходолу. Воно складне, порти перевантажені, але це єдиний вихід зараз працювати активно по залізниці, по Суходолу. І тому Росія, ж ви бачите, вона ж тому і інфраструктуру нашу руйнують, тому що вони розуміють, що у нас це альтернатива, яка зніме їх шантаж. Ну, тобто, ми бачимо ситуацію, по-перше, коли на відміну від, до речі, конвоїв PQ, тих часів ленд-лізу, американського, британського, радянського, так, Другої світової війни, НАТО, хоча й контролює країна НАТО проливи, НАТО не, скажімо, нерішуче ставиться до таких навіть гуманітарних конвоїв за зерном. Я вже про зброю не кажу, тобто навіть не розглядається таке питання, це перше. По-друге, Лавров гарантує безпеку, що Росія не використає, навіть Путін особисто гарантує безпеку, що Росія не використає ці відкриття коридорів там з Одеси і інших портів для нападу на узбережжя українське. Але ми, я думаю, ви в це не вірите, і Кулеба сказав, що ми не віримо. Тобто питання відкриття портів і конвоїв, принаймні наразі, за сучасних обставин, на ваш погляд, взагалі можливо чи неможливо? Я взагалі, перше, я не знаю, точніше знаю причини, чому натівські кораблі різних країн НАТО постійно були в Чорному морі і тим самим збільшували стабільність чорноморської безпеки і чорноморську безпеку. І перед російським вторгненням повномасштабним вийшли звідти. Єдина причина – це уникнути свого зіткнення з Росією, а те, що в довгостроковому плані це все програш, в першу чергу НАТО, тому що чорноморська безпека не забезпечена. Ніхто не заважав тримати кораблі і просто, щоб вони спостерігали за ситуацією. Я думаю, можна було би уникати зіткнення, але не давати Росії робити з Чорного моря своє озеро. Зараз Росія фактично, якби не Україна, то вона б уже зробила фактично своє озеро. Чому Туреччина це терпить, це я теж не знаю. Хочуть отак придумати, домовитись, зіграти в свою гру. Це в найближчому часі дуже велика загроза, тому що на це дивиться Китай. Китай бачить, що свобода судноплавства, яку відстоювали країни Заходу, не гарантується. Росія спокійно його порушила. І те ж саме вони можуть зробити в Південно-Китайському морі, ближче до себе. І це виклик дуже серйозний. Тому я вважаю, що якщо НАТО і так вже ця тема, не знаю, на інформаційно в свій час піднялась, цілю хвилю, Росія з НАТО зіткнуться, але нічого не заважає сформувати групу країн, які своїми судами, до речі, є ті ж самі чорноморські країни там же, які могли би це зробити. І, в принципі, просити Росію в цій ситуації, це принижувати себе. Тобто просто забезпечити конвої, сказати чітко, це конвой гуманітарний, там Україна це робить, якщо ви відкриєте якийсь удар по торгівельним судам, буде відповідь. От цього не зробили і тепер пригинають голову перед шантажем. На жаль. І відповіді на це поки я не бачу. Я сподіваюся, саміт НАТО і нова концепція Альянсу щось визначить в цьому плані, якісь координовані дії будуть, але на сьогодні відбувається те, що Росія використовує ситуацію цієї нерішучості і фактично шантажує. Тому, в принципі, це можливо, навіть не з НАТО, це можливо, могла бути місія країн чорноморських, країн ЄС, як завгодно.
Але нічого цього не відбувається. І Туреччина в цих умовах, ну, скажімо так, можна, звичайно, критикувати те, що вона так з Росією тільки це обговорює, якось це виглядає дивно, але з іншого боку вона хоч щось ініціює, якісь кроки, і які мають бути, ну, Туреччина країна і НАТО. Чому не розглянути комплекс питань, ті ж самі проведення, розмінування конвою і так далі, без питань до Росії, а от саме з країнами НАТО. Це було би набагато корисніше. І я думаю, що це має відбуватись. Зараз навчання йдуть біля Туреччини якраз, і країни НАТО взаємодіють. Я думаю, що можна було би це розповсюдити і на західну частину Чорного моря. Ну, до речі, є, ви просто не назвали власне країни, є Румунія, є Болгарія, які члени НАТО, які мають кораблі, в тому числі воєнні кораблі, і, ну, я не знаю, ну, Туреччина, тобто більшість країн Чорноморського басейну – це країни НАТО. Ну, подивимося, що буде. Я хочу перейти до 6-го санкційного пакету Європейського Союзу, який ось буквально годинами тому Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, написав, що 6-й санкційний пакет пішов, заряджаємо 7-й. А він пояснює, тут я перечитувати не буду, ви точно це читали, ну просто знаєте, про що йдеться. І Кулеба анонсує вимоги 7-го пакету санкцій. Там одна з головних, і він підкреслює це, що має бути морська блокада. І він зауважив, що Росія, вона не володіє торговим флотом великим. Тобто вона, там, не знаю, винаймає, орендує, як це правильно сказати, використовує, фрахтує, не знаю, судна інших країн. І, в принципі, як вважає наш міністр закордонних справ, можна західними санкціями, ну, як би сказати, ну, позбавити бажання в бізнес різних країн співпрацювати в Росії. І так само це буде, ну, якби така відповідь асиметрична на цю політику в Чорному морі стосовно України, відповіддю на війну, зрештою, про що ви зараз сказали. Чи це реалістично? Ну, ми розуміємо, що нам дуже важливо, і не тільки Україні, але й самому Європейському Союзу, тримати таку консолідовану позицію і постійно домагатись, щоб наступні пакети відбувалися, щоб вони були дійсно впливали на Росію і були скоординованими. Ну, 6-й пакет, попри те, що говорили, можна було більшого домогтися. Звісно, ключові питання для нас – це ембарго постачання російських енергоносіїв. Це те, за рахунок чого фінансується і російська армія, і вони, в принципі, мають підтримку ці депресивні регіони, та навіть і тимчасово окуповані території України за рахунок цих коштів фінансуються. На жаль, ситуація наступна, що у прибутки по газу, по нафті цього року в Росії не тільки дають можливість закрити витрати на війну, вони ще й в плюсі залишаються із-за того, що піднялись ціни на енергоносії. Тобто, да, вони скоротять експорт досить серйозно, якби це був так спокійний час, але це кардинально не вплине на їх можливість проводити війну. Тому ясно, що має бути і 7-й пакет, і 8-й, і далі, тому що це має закінчитись зашморгом на шиї російського режиму. Тобто це однозначно. Все це зробиться складно, в складних перемовинах. І такий от пошук таких от рішень, які би були набагато легше для імплементації, застосування, ніж, наприклад, моментальне перекриття газового вентилю там, чи нафти, це от правильний підхід. І якщо країни погодяться по блокуванню портів і по використанню якби таких от торгівельних шляхів через порти російським кораблям, це було б дуже правильне рішення, тому що по літакам такі рішення ж приймались. Тому, в принципі, треба шукати такі рішення, які менш впливають на ситуацію в кожній окремій країні Європейського Союзу і швидше можуть бути виконані
виконані. І якщо вони навіть не будуть перекривати повністю там Росії поток грошей, то в плані зміцнення позиції скоординованої ЄС це буде давати результат. І однозначно потім дасть більше можливостей переходити до більш серйозних санкцій. Зараз я хочу перейти трохи до минулого, але це не, по-перше, не дуже далеке минуле, а по-друге, це та оцінка минулого, яка впливає на сьогоднішній стан, на сьогоднішнє ставлення політиків західних. Ну, я про Німеччину. І про те, що там Ангела Меркель дала інтерв'ю таке розлоге, де заперечує свою вину, не бере на себе відповідальність ні за що, в принципі. У війні вона не винна, нічого вона не винна. То, що ви читали, 100%. Вже з'явилися коментарі різних людей з цього приводу. Я хочу запитати у вас, чи це обговорення пані Меркель взагалі має сенс? І як, якщо має, як воно впливає на нинішнє керівництво Німеччини, на того Шольца, який, здається, ну, може і просто обставини інші, він, здається, ще, ну, чи такий самий нерішучий, як пані Ангела? Давайте почнемо з того, чи важлива для нас позиція Німеччини і, в принципі, що вона ставала ще більше і більше на бік України, і якимось чином поступово ці кайдани російські і корупційні, і лобійські, і навіть ментальні ще з часів Другої світової війни якось розрубала і відходила від цього. Тобто це ж не за один день все відбувалось, тому не за один день і закінчиться. Тому Німеччина нам потрібна. Ясно, що ми готові до відвертої розмови зараз не тільки з німецьким керівництвом, а там, ви знаєте, попередній їх досвід був дуже плачевний. І корумпованість, і той же Шрёдер. І я пам'ятаю, знаєте, це ж не на пустому місці виникло. Я, коли в мене була можливість свій час говорити відверто і в очі, я якраз і говорив, що це абсолютно неприйнятна позиція іти з Росії. Це було багато років назад. Тобто не зараз, не в умовах війни, а в умовах спокійного часу, коли Росія ще навіть до 2014 року. Але було зрозуміло, які наміри Росії. І, на жаль, це все ігнорувалось. Росія проплачувала багатьох політиків, справедливо сказати, не тільки німецьких, вона їх просто купувала пачками. Пачками. Це десятки і сотні людей тільки верхнього рівня, які просто напряму отримували через входження в наглядові ради, там Роснефть, Газпром, ну ми знаємо все це. Тобто це була, ну, з боку Росії абсолютно свідома кампанія для того, щоб корумпувати еліти європейські. І от результатом стала ситуація, коли Північний потік-2, очевидний для всіх, що це російська така газова зброя, попри те, до кінця це була досить, ну, така позиція скоординована і підтримувана різними політиками в Німеччині, що ні, ми будемо все рівно це розвивати. Ну, тобто, в принципі, це Німеччина, ця дискусія, яка зараз іде, уявити її кілька місяців назад було неможливо. Я вважаю, що Німеччина досить швидко прийшла до тями і розвиваються ці внутрішні дискусії дуже серйозні. На жаль, для нас це тільки зараз відбувається. І якщо говорити про окремих персоналій, то проблема набагато глибша. Набагато глибше – це і багаторічні інтереси просто бізнесу, політика, яка велась, ну, не з точки зору можливого наступу російського і конкуренції Євросоюзу, а з точки зору інтересів окремих країн, де вони хотіли мати вигоду і при тому себе якось запевняли, що ми там не будемо мати зіткнення і тому не треба навіть нарощувати якісь збройні сили. Тому парадоксальна ситуація. Німеччина, яка, здається, п'ятий зараз експортер в світі зброї, вони не можуть до сих пір нам щось важке і нормально постачати. Не тільки з політичних питань, хоча це перша проблема, але й суто з точки зору, що це треба мати ще, ну,
такі резерви для того, щоб швидко робити. Вони розпродали фактично свої там танки, порозпродавали всім, бо куди ж Росія ж не нападе більше. Ну, це помилка не тільки окремих політиків, це глибинна помилка в стратегії європейської безпеки. Зараз вона терміново переглядається. А стосовно того, що пані Меркель сказала, ну, розкритикували вже всі, там, я скажу другу частину. Вона сказала, що тоді вона не підтримала надання Україні плану дій щодо членства в НАТО в 2008 році, виходячи з того, що Україна була не така олігархічна в той час. Так от, а зараз Україна інша. І оцей посил «зараз Україна інша», який визнала пані Меркель, треба якраз про це говорити. Треба говорити про те, що Україна інша, і я дуже сподіваюся, що так і буде і після війни, але і позиція Німеччини має бути кардинально інша. Тому я би не шукав тут тільки біле-чорне, кожен виконує там свою роль, відвертість в розмові з друзями чи партнерами нормальна, але при тому не оцінюйте також політиків за кордоном, як українських. Ну, тобто ми не можемо якимось чином вплинути на зовнішніх політиків, бо ми не є платниками податків у них. Ми можемо впливати на українських політиків. Тому є там дуже багато всього. Якщо говорити про 2008 рік, що Україну не взяли, ну, не дали ПДЧ, і далі, можливо, членство в НАТО, і це би точно, з моєї точки зору, убезпечило би нас від повномасштабного вторгнення, нас, я маю на увазі Європу і НАТО, і створило б більш надійну ситуацію, стабільну. Це була не просто помилка, це було більше, це було абсолютно помилкове прогнозування стратегічне. І скільки доводилось партнерам тоді говорити і в той час німецьким, і після того, що треба цю помилку виправити, на жаль, все рівно до сих пір вони кардинально не змінили свого підходу щодо членства України в НАТО. Ну, знаєте, Валерій, я, в принципі, тут дійсно не треба лише про Німеччину говорити, але здається, просто спостерігаючи за кількістю зброї, обладнання, бронежилетів, там, і не знаю, таких елементарних шоломів, так, виявляється, що майже ніхто у світі не готувався до війни. Тобто, крім Росії, ніхто всерйоз не готувався. Навіть запасів немає. Ми ж бачили, як Байден приїхав на завод, який виробляє ці джевеліни, і сказав, що ну фактично там закінчуються вони, там 300 людей працюють, і ніхто не знає, що такий попит буде підвищений. Як, на вашу думку, ви все ж таки бачите картину в цілому? Впораються американські, європейські ВПК з такими великими обсягами, бо ми розуміємо, що коли кажуть там 20 гаубиць самохідних, там 100 гаубиць таких, там 200 таких, 300 таких, 53, там це в принципі це війна. Тобто за короткий термін, ну це, я перепрошую, розходний матеріал теж на війні, і противник він б'є по таким цілям так само. Чи вистачить взагалі зброї у світі, в західному світі, щоб тривалий термін підтримати Україну, постійно постачаючи там і набої, і власне цю артилерію, і інші там танки тощо? Ну, тут не можу сказати, що ніхто не готувався. В Сполучених Штатах Америки не було там недостатку джевелінів. Я знаю це. І, в принципі, питання в тому, що є... З 21-го року були там конкретні кроки, які я можу сказати, що вони вже вели активну підготовку. Для того, щоб бути готовим до такої... У мене пропала зв'язок. А я вас чую, кажіть. Я вас чую. Щось сталося, але я чую пана Валерія, я не знаю, що за зв'язком. Ну, зараз наші редактори налагодять
зв'язок точно, і ми продовжимо розмову. Ще 15 хвилин десь залишаються, і залишилися, звісно, такі суттєві запитання до Валерія Чалова, дуже досвідченого дипломата. Чекаємо на нього. Зараз просто читаю стрічку Фейсбук. Дивні речі кояться. Олексій Ковальов, тепер точно треба так казати, Олексій Ковальов, депутат від «Слуг народу», зараз на Херсонщині доповідає на Фейсбуку, що він зустрівся з Сергієм Кирієнко. Кирієнко в нього лише прізвище українське типу, а насправді це це керівник адміністрації президента Путіна. Тобто і вони обговорюють майбутнє фермерство в Херсонській області Росії. Так і написано, в принципі, це діючий депутат Верховної Ради. Валерій, це може не по вашій професійній темі, але ви чули про це, да? Що депутати від правлячої партії на Херсонщині зустрічаються з росіянами, фактично зрадив країну, і що з такими нам робити? Алло, як то кажуть. Чи ви мене чуєте, Валерію? Знову невдача. Добре. Тобто не добре, але в етері все буває. Я продовжу, поки налагоджується зв'язок. Почитайте, просто пропоную вам, зайдіть на сайт Української правди і почитайте промову Севгіль Мусаєвої, яка просто чудова промова, яку почули в Америці від Севгіль, редакторки Української правди. Вона виступала на така церемонія, я не знаю, як це за традицією відбувається, Time 100 Summit, тобто 100 найвпливовіших людей світу за версією журналу Time американського, і туди потрапила Севгіль Мусаєва, вона виступала, там дуже цікавий виступ. Чи ми на зв'язку? Чи ви мене чуєте, пане Валерію? Я перепрошую, тільки зараз вивели, я тільки почув запитання чи готовий світ був по озброєнням. Все, після цього нічого не чув. Зрозуміло. Ні, по озброєнню ви все... Ні, ви по озброєнню все сказали. Потім я сказав якраз, чого. Тоді кажіть, що ви не сказали. Так, я коротко відповім, так? Так. По озброєнням в структурі закупівлі замовлення до виробників уже в 2021 році я бачив, що там якраз американці розуміють, що може бути таке російські дії. І це відбувалося в тому числі з перекиданням в країни НАТО, на східний фланг НАТО. Тому, в принципі, можна сказати, що країни НАТО, розвідки цих країн, в принципі, дали абсолютно чітку інформацію, і це було відображено в постачанні озброєнь. Стосовно, чи вистачить у них озброєнь, щоб підсилити Україну, так. У них є дуже багато техніки, яка їм не потрібна зараз для своєї оборони. І її там уже навіть на складах достатньо. Якщо говорити про перспективу, звісно, це питання. І зараз ці країни швидко намагаються вирішити для себе на майбутнє всі питання. І йдуть замовлення дуже серйозні для виробників озброєнь. Ще, знаєте, цікаву ідею я прочитав просто на Фейсбуку Борислава Берези. Він сказав, що якщо Захід не хоче нам давати, принаймні публічно, не хоче нам давати ракети, які можуть вражати цілі на відстані більш 100 кілометрів, тобто далі середні дії лише мало й дають. Так? Є такий варіант, він його запропонував, щоб українське виробництво, конкретно Луч, він згадав, це виробники Стугни, дуже потужної такої штуки. Наші військові кажуть, що вона дуже зручна, дуже класна зброя. Що можна, наприклад, побудувати завод чи десь там орендувати завод, і це конструкторське бюро туди перемістити і спеціалістів, інженерів, працівників і налагодити випуск української зброї просто не на території України, щоб не ризикувати. Зрозуміло, про що йдеться. Чи взагалі таке можливо, як ви думаєте?
Ну, у мене велике сподівання, що це вже робиться. Тому якщо не робиться, то я би дуже здивувався. Тому що треба виробляти зараз швидко Нептуни, які є, довести там Вільха і робити нові проекти. Звісно, треба дуже швидко в умовах, коли росіяни, звісно, бомбують там і зруйнують інфраструктуру і військово-промислового комплексу. Треба шукати такі нестандартні рішення кооперації і дійсно виносити кудись про виробництво, домовлятися. Це абсолютно можливо. Ще раз скажу, я дуже здивувався би, якщо це не робиться вже зараз. Тому що це єдиний для нас можливість збалансувати російські погрози виробництвом, масовим виробництвом установок і ракет протикорабельних і по суші дальністю більше 300 кілометрів. Ну, там і йдеться, в принципі, навіть дальністю більше до 2000 кілометрів, тобто, щоб росіяни не почувалися безкарними взагалі. Значить, стосовно 2000 кілометрів, це ще питання, яке треба вирішити в політичному плані. Є нюанси. Ми є членами режиму контролю за ракетними технологіями, і, в принципі, як країна, яка виконує всі умови, країна без'ядерна, яка роззброїлась, але має право на таку ракети, але є угоди, членом яких є Україна. Але нам нічого не заважає зараз виробляти ті ракети, про які я вам сказав. Ну, тобто йдеться про те, щоб ми мали можливість завдавати ударів по місцям, ну, припустимо, базування літаків, які бомблять Україну. І ми знаємо, тобто це не секрет, де вони базуються, це декілька там місць є. І вони там спокійно стоять, а Україна могла б там попереджальний удар завдати. Да, ви знаєте, справа в тому, що мені здається, зробили одну помилку. Я весь час чую про ці ракети, дальністю там 200 кілометрів, да, тобто 280, наступальна зброя. Ну, слухайте, вона для нас зараз, в умовах, коли атакує Росія, оборонна. Вони мають ракети, які запускають там з Каспійського моря, з бомбардувальників. Тобто ми абсолютно маємо легітимне право оборонятись, маючи ракети. Тобто легітимні цілі – це всі цілі на території України. Це шкода, що так виходить, ми фактично б'ємо по своїй території окупанта, але це всі цілі, включно з Кримом, очевидно. Повністю вся територія легітимна України, і Донбас, і Крим, тобто в умовах атаки російської це оборонне озброєння. Якщо говорити про використання по базам підготовки атаки України, то очевидно це під час війни легітимні цілі, так само. Якщо говорити про цивільне населення, об'єкти, то ні. Тобто тут Україна ми ж не варвари, як ці фашисти. Тобто ми не варвари. Метою не є вбивати людей. Тому нам потрібні якраз ракети високоточні. Але розумієте, є ще одна проблема. Для того, щоб ця зброя використовувалася ефективно, треба системи РЕП мати відповідні. Треба мати системи якраз супутники для того, щоб мати чіткі координати. І от такі всі речі світ би мав би навпаки підтримати Україну в цьому ще раніше. Тому що таким чином ми би мали можливість захиститись, і ніхто би із цивільного населення не постраждав. Бо ці ракети якраз стріляють чи там попадають в ціль, ну там метри, 2-3 метри похибка. Це можна, от є будинок стоїть, ви ж бачите на відео, стоїть будинок український. Це, до речі, дуже унікальні ці кадри. Стоїть будинок, росіяни сховали танки свої, там, гради. І точно йде робота по цим позиціям, а будинок залишається, ну, тільки скло там вилітає, будинок залишається. Тобто, нам точно наш вихід в майбутній час, і треба робити вже негайно це. Це своя зброя. Чесно вам скажу, ви думаєте, дуже багато хто хотів Україні давати можливості розвивати такі технології? Ні. Але зараз, очевидно, я сподіваюся, зміниться підходи. І те, що ми маємо виробляти зараз прямо і Нептуни, і Вільха використовувати, там є КБ «Луч» і інші є розробки. Це треба робити зараз максимально швидко і продовжувати ці програми. І я думаю, що якщо це буде зроблено, так як ви кажете, і питання конвоїв, питання розблокування портів, воно буде вирішено просто в інший спосіб, і шантаж Росії буде припинено. Правильно я вас розумію?
Ну, ми розраховуємо на ті системи, Гарпун, там інші, ну то на ті ж наші, хоча їх не будемо вдаватися в подробиці, там, як наші можуть використати, вони і так знають. Тобто є у нас така зброя, яку, в принципі, росіяни почали поважати і відвели свої після того, як крейсер «Москва» там затонув, був чітко поставлений на місце вони в цій ситуації, і тепер вони не підводять ближче. Тобто це от прекрасна ілюстрація. Оборона. Ніякого немає наступу. Є оборона країни. А цю оборону треба робити тими засобами, які дають цю можливість. Тому ніякого... Ми що, якісь нептунами стріляли по Москві? Ми стріляли по крейсеру, який просто гатив по нам і закривав всі інші засоби для того, щоб гатити по Києву. Ну що це? Це що? Неможливо Україні це робити. Тому, чесно кажучи, мене дуже дратує, коли починається розмірковування такого характеру, тобто надавати Україні якийсь тип озброєнь, не надавати. Да ми заробили стільки за ці роки, починаючи від ядерного роззброєння, завершуючи тим, що, в принципі, дуже контролюємо свої дії. Ви ж пам'ятаєте, до 19-го року не спровокувати, ніде там не... Та ми і зараз, там росіяни якісь склади взриваються, але це вони там своїх піднімають тонус. А так ми обороняємося, і нам, звісно, для оборони потрібна більш потужна зброя. Ми, з точки зору міжнародного права, маємо все. І режим експортного контролю, і з цими країнами зі всіма, про які ми говоримо, і режим РКРТ. Можливо, ми не маємо права тільки отримати зброю масового ураження. Все. Чому ми не можемо отримати літаки, наприклад, до сих пір, я взагалі не знаю. От від слова зовсім. Тому що це виглядає, як помилки минулого. Ясно, що по літакам треба програму навчання, треба інфраструктуру. Я розумію це. Але ж нам до сих пір, побоюючись шантажу Росії, навіть не дали ті, що, в принципі, у них на складах радянського ще виробництва. Тобто все рівно цього немає. А якщо ми говоримо про майбутнє, вже треба програми тренінгові, треба наших пілотів вчити на літаках F-16, там, F-15, різні моделі. Але вчити вже, бо це наше майбутнє, це спільна оборона від майбутніх зазіхань і погроз. А це все рівно нікуди не дінеш. Тому, я розумію, що це все складно, але так постійно наступати на ті ж самі граблі і бити з головою в одну і саму точку, особливо тим країнам, які зараз знову починають не шантажувати Путіна, чи там не тривожити, чи що йому, зберегти обличчя. Це просто катастрофа. Тому що це ж не тільки корисні ідіоти, це не тільки ті, хто корумпований, це і розкачування громадської думки лобістами. Росіяни дуже на цьому грають. І отут поборотися треба нам в першу чергу, звісно, на фоні оборони і контрнаступу наших Збройних сил. Пане Валерію, буквально хвилина залишається. І таке питання стосовно того, що ви сказали, по темі Криму. Звісно, що кораблі там воєнні бази, військові бази в Криму. А Кримський так званий міст, він є релевантною воєнною ціллю для України? В нас буквально 30-40 секунд. Якщо коротко сказати, то в принципі з точки зору міжнародного права це частина, принаймні, це наші прилеглі до Криму, до українських територіальні води. Тут же він побудований. То, звісно, він є легітимною ціллю, тому що звідти якраз постачається те озброєння і удари наносяться прямо звідти по нашим мирним селам і містам. Але з точки зору військової, це хай військові визначають, що потрібно робити конкретно там з Кримським мостом і на якійсь стадії. Абсолютно маєте рацію, бо це має бути не просто там ударом, а частиною якогось стратегічного плану. Дякую дуже вам за те, що знайшли час. Валерій Чалий, український дипломат, політик, громадський діяч, просто дуже розумна, патріотична людина.
він був з нами, АТР залишається з вами. І я вдячний всім, хто допомагає в будь-який спосіб, стає донорами, підписується на наш YouTube канал, стає спонсором YouTube каналу, на Патреоні, будь-де. Кожна ваша допомога, вона досягає цілі. Ми воюємо разом за майбутнє наших дітей, онуків, за майбутнє Криму, України і людства. Дивіться АТР далі.